Понад 23 мільйони гривень депутати Вінниччини спрямували на підтримку сил безпеки та оборони. Таке рішення прийняли на черговій сесії обласної ради. Також депутати ухвалили питання щодо формування бюджету на наступний 2025 рік. Пріоритетними залишаються підтримка Збройних сил України, соціальної та освітньої сфери області. Як і в державному, так і в обласному бюджеті на 2025 рік пріоритетними має бути оборона, соціальний захист та підтримка громад. Так постановили депутати обласної ради на черговій сесії. Ми повинні максимально зосередити усі зусилля для того, щоб підтримати наших захисників, перемогти, зберегти людей. В теперішній час, коли захисники і захисниці воюють, ми маємо підтримати їхні сім'ї. Діти мають навчатись, заклади мають працювати, тепло, вода і все, що пов'язано з найнеобхіднішим, це є питанням номер один. Найважливіше рішення, яке прийняло на черговій сесії – передача спорядження для сил безпеки та оборони. Загальна сума допомоги становить понад 23 мільйона гривень. Також виділили будматеріали для відновлення будинків у ЛК Мелешківській громаді, яка постраждала від російської атаки 26 серпня. Бойове спорядження, різні засоби для виявлення ворога, для захисту безпосередньо бійців на суму понад 23 мільйони гривень. Громаді Лука Мелешківська, їхні помешкання постраждали внаслідок масованого ракетного удару 26 серпня, тому з обласного матеріального резерву виділені будівельні матеріали для відновлення їхнього житла. Депутати внесли свої пропозиції щодо підвищення мінімальної заробітної плати в області та контролю системи оподаткування. Вважаємо за необхідне при розгляді проекту закону України про державний бюджет України на 2025 рік врахувати наступне. Не підтримувати фіксацію прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати на рівні 2024 року. Та не допустити з боку держави погіршення матеріального забезпечення найвразливіших категорій населення України. Обчислення грошових доходів населення проводити відповідно до закону України про індексацію грошових доходів населення, враховуючи реальну величину індексу споживчих цін без унулення попереднього періоду. На 57-й сесії відзначили й переможців другого етапу конкурсу «Безпечні стійкі громади». Це 16 проєктів від громад області, які активно підтримують наших захисників. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.